Вітаю, Сергій. 8 років в суспільстві були різні думки, що робити з тими територіями, які окуповані, так? Тому що там визволення, звільнення земель і звільнення умів – це дві різні речі. Так? Ми могли звільнити землі на протязі цього часу, але не завоювати уми. Ваша думка, що з тими землями потрібно було робити? Землями? Я давно написав про це, що там потрібно зробити зону гуманітарного карантину. Тобто, так чи інакше, нам би довелось обмежити на цій території дію якихось фундаментальних громадянських прав. Хочеться це чи не хочеться? Ви знаєте, я ж якби переконаний ліберал, і мені не дуже просто говорити про будь-які обмеження. Я ненавиджу обмеження. Але для того, щоб боротися за уми, потрібно бути впевненим в тому, що є за що боротися. Я зараз не буду вас занурювати в якісь квазі-юнгіанські концепти, і говорячи про колективне свідоме чи підсвідоме, я лише можу сказати, що там потрібно дуже... Я зараз сформулюю. Коли я говорю про гуманітарний карантин, я маю на увазі, що на цій території потрібно забезпечити дуже ретельний і дуже суворий нагляд за виконанням українських законів і привчити людей до того, що ці закони потрібно виконувати. Не тільки кримінальний кодекс, та, там, умовно кажучи, не тільки там якісь такі важливі акти, та, от, але це стосується багатьох речей, які вже давно звичайні в вашому місті, в Києві і в інших. Та. Там потрібно, звісно, людям до тих пір, поки вони не мають доступу, достатньо тривалого доступу до вільних засобів масової інформації, їм не можна давати голосувати. Чому? Тому що вони фактично дискриміновані. Вони дискриміновані Росією, позаяк вони обмежені в доступі до українських засобів масової інформації. Відповідно, люди, які там мешкають, не мають права впливати на будь-які електоральні процеси в Україні протягом щонайменше 8 років. Ну, тобто, ви ж розумієте, що якщо 8 років відбувався один процес, то рехаб має тривати не менше. От що я вважаю. А що стосується якихось там відродження тих територій, то я думаю, що аграрні території відродяться самі. Єдине, що потрібна буде допомога там в розмінуванні, це дуже важливо. А промислові території, вже на превеликий жаль, не відродяться. До тих пір, поки не буде досягнено якийсь абсолютний статус безпечності тих територій, що можливо тільки після нашого вступу в НАТО, тобто ми зараз говоримо про якісь абсолютно неочевидні речі, до того ніхто в ті території не вкладатиметься. Ну, хто буде відновлювати Алчевський, скажімо, медкомбінат, який все одно буде так чи інакше буде зруйнований чи зупинений? Ви ж розумієте, що його, в принципі, що розбомбити, що зупинити, це десь однаково. Тому що якщо задути ці домни, їх потім ніхто не знайде грошей на те, щоб їх роздути. Це дуже коштовна річ. Якщо ми говоримо про якісь там умовні красні лучі та інше, то це також не дуже просто. Не дуже просто з тієї точки зору, що там потрібно... ці міста, вони вже на межі техногенної катастрофи перебувають. Навіть ще до Революції Гідності, я, буваючи в тих містах, дивувався, скільки там повітрів цього вугільного пилу, тому що неконтрольований піратський видобуток був корисних копалин, що навіть сніг уже сірим падав. І там же ж, закриті шахти, де людям працювати, відновлювати ці шахти не можна, тому що там уже підтоплення за цей час уже сталося, а це радіація і таке інше. Тобто ми говоримо про абсолютно жахливі речі, відкривати нові, можливо, хтось і міг би, можливо, залучити якихось інвесторів, я не знаю, там.
з африканських країн. Їм не звикати працювати в екстремальних умовах, але мені здається, що нічого такого не буде. Мені здається, що промислова частина Донбасу, вона помре сама собі тихо і перебуватиме приблизно в тому стані, в якому перебуває зараз зона відчуження, так чи інакше. І я не малюю зараз вам апокаліптичну картину. Чому? Тому що, ну, скажімо, місто Зорянське, яке я згадував вище, воно в такому стані перебувало задовго до війни. Задовго до 2014 року. Тобто там в 2008-му вже було приблизно те ж саме. Коли зупинилася шахта містоутворююча, і він почав занепадати. Або Молодогвардійськ. Це місто-супутник Краснодону. Тобто, на превеликий жаль, у мене немає оптимістичного прогнозу для тих територій. Що стосується людей, то я б максимально забирав би звідти, звісно, людей після спецперевірок і якось їх трішечки західніше намагався перемістити, і звісно, що я б створював би пільги для дітей, якісь пільги, ну, право пільгового вступу до вишів українських, але я б визначив якісь спеціальності, знаєте, на які діти могли б вступати. Скажімо, мотивувати дітей зі Сходу вступати на українську філологію, я вважаю, це непогано. Коли ми говоримо про паспорти, так, от ця людина, про яку ми зараз говоримо в інтерв'ю, яка записана нами, в неї паспорт український, так званої ЛНР, і тоді там була спрощена система взяття російських паспортів, він взяв російський паспорт. І от коли я це запитувався і слухав відповідь, в мене таке враження було, що ну, для них якби хто і що не грає ролі, там питання громадянства, ідеології і так далі. Якщо ми там, ну, теоретизуємо, так, ненависні Сполучені Штати Америки для Росії і для тих людей, умовно, так, в лапках би туди прийшли, для них би це не було проблемою. Просто якщо би прийшли силою, вони би це прийняли і так само там восхваляли, грубо кажучи. Правильно абсолютно я думаю? Абсолютно точно. Абсолютно точно. Моя улюблена фраза з цього приводу, що Донбас розуміє дві мови. Це мова сили і мова грошей. Ну, з грошами у нас, як ви самі розумієте, зараз проблеми. А от силу потрібно буде застосовувати. Я зараз не говорю там про якісь каральні операції, таке інше, але там має бути дуже суворий порядок. Ви знаєте, я не дуже великий прихильник режиму Кучми, м'яко кажучи. А якщо казати прямо, то взагалі не прихильник, але в Луганську в 90-х роках, в середині 90-х, був такий розгул злочинності страшний. Стріляли з гранатометів. Ну, в принципі, що відбувається зараз, нічого не змінилося. І це було дуже так небезпечно. Гинули звичайні люди от в ході цих розбірок, які відбувалися між донецьким кланом, між російськими кланами і луганськими представниками організованої злочинності. І потім, ну, була ухвалена якась доктрина державна, з якоїсь загальної точки зору правильна, тому що вона відповідала доктринам, ухваленим в часи Великої депресії в Америці свого часу. І була знищена ця злочинність. Ну, єдине, що Кучма, він же, звісно, зробив ключову помилку, він дозволив взяти участь у зачистці луганського криміналу, донецькому криміналу. Ну, звідти вже і з'явилися всі ці наші видатні олігархи і власники відомих телеканалів і банків. От, але от саме після цієї силової зачистки злочинців, злочинних угрупувань, там якби, ну, був порядок. Був порядок, і от знаєте, Донбас, от донбаська частина Луганщини, це така територія, де загальний фон правоохоронний не підходить. Він має бути тільки посиленим. Тобто там має бути такий посилений, я б сказав би, репресивний фон. Ну,
умовно кажучи, надзвичайний стан, постійно діючий. Це от коли так було, коли там Кучма ухвалював указ, коли можна було там затримувати на 30 діб людей, які були причетні до організованої злочинності. Ну, тоді вдалося якось все це виправити. А так, ні. Так нічого не вийде. Тому, коли ви кажете, що людям все одно, та їм, в принципі, так і є все одно. Я ж кажу, ну, що таке люмпен, та? Це людина, як я і сказав, вище без світогляду. У нього є якісь первинні ознаки, знаєте, як первинні якісь паростки свідомості, але і світогляду. Але нічого концептуально оформленого, сформованого немає і не буде до смерті. Тому, звісно, що потрібно встановити там порядок і потрібно, якби, звісно, що притягнути. Ну, я б, знаєте, я б не притягав би до кримінальної відповідальності всіх, хто там взяв російські паспорта, адже це дійсно був для багатьох єдиний там спосіб якось вижити та десь там працевлаштуватися і таке інше. Але я б відтворив би те, що було в Латвії. Паспорт не громадянина. Якщо ти взяв російський паспорт, ну ти ж знаєш, який у тебе має бути паспорт. Якщо ти взяв паспорт держави-агресора, ну, відповідно, у тебе ж якась така низька громадянська відповідальність. Ну, окей, от тобі, будь ласка, білий паспорт, ходи з ним, голосувати не будеш, а так всі інші права у тебе є, право на життя, право на працю і таке інше. Ну, крім, відповідно, якихось специфічних робіт і працевлаштування, державні органи, спецслужби, правоохоронні органи тощо, армію. А так, будь ласка, працюй, сфера обслуговування, будь ласка, там, я не знаю, якісь комунальні служби, будь ласка, працюй. Але голосувати ти не будеш. Не будуть на тебе розповсюджуватись, можливо, якісь державні там програми пільгові. Не будуть на тебе розповсюджуватись якісь моменти, пов'язані з виїздом за кордон, скажімо, з вільним. Ну, тобто, в такому плані, я думаю, можна буде щось подумати. Але це так, знаєте, зараз я суто умоглядно. Але не можна, ви ж розумієте, що не можна просто так підійти до людини, яка плюнула на своє громадянство, плюнула на свою країну, взяла там спочатку паспорту цього незрозумілого квазіутворення, потім взяла паспорт держави-агресора. І просто сказати, ай-яй-яй, ну ти так більше не роби. Давай ці паспорти, залиш собі українські. Так не можна. Має бути відповідальність. Чому? Тому що має бути відновлена справедливість. Якщо ми не відновимо справедливості, все це призведе ще до більш трагічних подій. І це не моя гіпотеза, ми це бачимо. На власному прикладі можемо вивчити, які ми висновки зробили після 2014 року. Ми не зробили жодних висновків, нікого не покарали ні за розстріл Небесної Сотні, нічого не сталося такого. І справедливість, вона була фактично споплюжена, принесена в жертву якимось більш прагматичним інтересам. Сергій, останнє... І це нас знецінило. От так. Сергій, останнє запитання. От теоретично, так, ці люди можуть бути обмінені, бо все-таки вони військовополонені, в них статус військовополонених. Я кілька разів їх запитувався про те, чому не виїхали, бо, наприклад, 1,5 мільйона є внутрішньо переміщених осіб з цих теренів, так, Луганської і Донецької областей, і от їх обмінюють. І в мене також таке враження склалося, що вони, не маючи можливості ніде більше заробити, так, в цієї людини 6 людей, він знову повторить ту ж саму участь, що була в 2018 році, і знову може доєднатися до незаконних збройних формувань, так званої ЛНР. У вас не склалося таке враження? Я в цьому впевнений. Ну, можливо, не в цьому конкретному випадку, тому що, ну, можливо, хтось і не захоче йти воювати, але він не захоче йти воювати не тому, що в нього прокинулося сумління, а тому, що він бачив, як працює наша артилерія, як працюють наші військові. Ну, тобто, зі страху він може не піти.
Але я не думаю, що це тому, що він потрапив зараз на контрольовану територію, побачив, як з ним нормально поводяться, як чемні журналісти зі Львова приїжджають до нього, з ним спілкуються, як з людиною, а не як зі зрадником. Ну, типу, так от, да, все толерантно. І я думаю, що це абсолютно не грає для нього жодної ролі. Він потрібен, ви ж мусите розуміти, що людина зараз, вона в полоні і вона виживає. Вона скаже все, що вам треба почути. І цілком він може повернутися і буде хизуватися за чаркою, як він обдурив хохлів, як він сумував за своєю батьківщиною, і як він візьме автомати і піде знову їх всіх розстрілювати. Таке теж може бути. Абсолютно. Тому я, в принципі, ну, я не знаю, я не чув, що їх аж так хочуть міняти, саме от представників колаборантів, я маю на увазі, з Луганська, з Донецька. Міняють здебільшого росіян, і то далеко не всіх. Тому я не чув про підвищений попит от якраз на цих людей. Я не знаю. Якщо немає попиту, я б їх якимось чином, звісно, що засуджував, виносив би там якісь вироки і долучав би до відновлення України під наглядом. Нічого ми не можемо з цим зробити, на превеликий жаль. Нема на то ради, як у вас кажуть. Сергій, дуже дякую вам за включення. І дякую за аналіз. Дякую вам. Дякую вам, друже. Все щасливо. Да, до побачення. Мене звати Любомир Ференц, і це канал «Львів Медіа». Дивіться нас, підписуйтесь на нашу сторінку, лайкайте та пишіть коментарі.